І всім привіт, друзі, мене звати Кайк, і це друга частина на скіблі туалет у Майнкрафті. Ну що ж, отак буде виглядати заражений камерамен. І дивіться, я вам не показав, як зламати цього. Просто, і він, ну, як би не так. Ну давайте я вам зараз покажу. Зараз тут побудую одного камерамена. І давайте я вам покажу зараз, як витащити паразита. Дивіться, тут я побудую одного, тут другого, і зверху, от, а це буде третій. І так. І підходить. Я буду як цей камерамен. І... А, стоп, чому мене? Оп. І тепер, так, і дивимося, от так от, от наш спікер Мантітан, я йому колонку поверну оцю, як бачите. От, от так він виглядає. Ну що ж, а тепер саме головне. Як знищити камерамена? От нажимаємо на кнопочку йому, типа, ламаємо його камеру. От так от. Ой. Ніфіга, тут механізм, блін, механізм зламали, кажись. І це працює зі всіма. Нажимаємо, ламаємо. От, бачите, все. Так, його там навіть не розбомбили. Ну що ж, давайте перейдемо к спікермену. Давайте в нього зарядимо пушку. І от він наступає. Я буду в його ролі. Все, ми їх змили. Його тут не має бути. Скивідисти готують ядерне оружие. Жиє. Но спікермен їх обезжаражує і сідає знову на туалет. 46-та серія вийшла, тільки що, прикол. Він рішив встати і полетіти до цих. Зробити з них один туалет великий. Так, і подивіться просто, який це здоровий туалет. Жесть. Оп. Так, ну тепер оцей великий піджигає ядерку. Взриваються скібідісти. Ну і разом з скібідістами давайте зірвемо Титана Спікермена. Ну, а тепер ми переходимо на другу стадію. Ну що ж, я пішов... Ой. Ну що ж, я пішов тоді на дворі будувати ти ще одного скібідіста. Та, прямо тут. А. Ну, а ви ставте лайк. Вже ніч наступила. Я добудував скібіді ученого. Отак він виглядає. Давайте його змиємо. Так, і все, ми його змили, і його рука впала. Якщо і цей ролик так же само залетить, як і той, то я знімлю третю частину туалету в Майнкрафті. Всім пока-пока!